Всім привіт, рибакам і рибачкам. І так, сьогодні ми порибачимо на боковий ківочок, на дождівого черв'яка. Як бачили, пройшовся, поки йшов на рибалку, по дорогі насобирав тих черв'яків, а їх там як гною. І такі хробаки, що йо-маю. На мармишечку кусочок, м'ясистий, сочний, та ну... Карася, думаю, такого вряд ли откажется. Ну что, друзья, боковий кивок уже розсупонив, присоединив. О, мармишка тут у мене вольфрамова, муравей. Берем кусочек дождевого червяка. Вот мы его сейчас тут... Так, і от так, і відкусить. О, скільки там м'яса. Та, зараз, посмотрим, як він відреагує. Глибина тут 1 300 м. Трошечки по дну стукаю і по чуть-чуть піднімаю з дна і так трошки піддергую. Граю з ківочком і опять на дно. Стук. Хто там? А ну-ка, отзовись.
такий непоганий, непоганий. О, черв'яка аж заглотнув. Понравився, значить, черв'ячок. І ще кусочок тобі поцепимо. Отак. О. І відкусимо. Щоб запах дало. Все. Койночку, хорошенький. Хорошенький карасик. Друзі, на ківочок ми половили, доволі непогано клює. Ну, а тепер треба трошки віддихнути і половити на поплавочку. Зараз поцепимо хробака дождєвого на поплавочну удочку і перебачимо на поплавок. Иди сюда. Красавчик. Хорошо приподнял. Так. Припиняй і держи. Ану, смиканем. От так. Припиняй і держи. І держи. Ох ти. Попався кабасик. Ух. Ану. Да, на червячка дождівого. Отлічно йде. Отлічно. Просто замечательно. Ух ты, что ж ты так сразу, а?
О, хороший. Такий нездоровий, ладушний. Мамонт, ё-моё. Сейчас. Так, аккуратно его ложим на камыш и тянем по камышу. Опля. О-хо-хо-хо. Так, друзья, смотрите, який мамонт попався. Хороший. Так, все, друзья. На цьому красивому карасі закінчуємо відео. Ну що, друзі, закінчуємо нашу рибалку. Як бачили, на дождевого червя так ух, і на кивок так непогано, в принципі. Так, друзі, хотів поблагодарити наших підписчиків, які донатять на ремонт велосипеда, на прикормочки. Спасибо велике Олександру, Михайлу, Олександру за нові шатуни, бо в мене вже цепка прокручувалась на зв'язочках. І Михайлу за нову компаньйолу, переключатель задній, бо він в мене вже теж отвалювався. Якщо, друзі, хто хоче допомогти і може, YouTube каналу «Вокруг водойомов», реквізити я завжди залишаю в описі під відео. Даже 1 гривня в цьому буде дуже сильно допомагати. Так, ну що, давайте подивимося, що ми сьогодні впіймали. За півдня, будемо так казати. Це, не те, це, друзі, тільки не вважає то, що я опускав. Ну, чуть менше з пів ладошки, як дюйм називав. Ну, брав тільки самі-самі такі, знаєте, відборних показував. 2800. Під кінець. Ну такий грам 500 уже. Таких 6 штучок і все, і хороше. Хороший кабанчик. Ну і такі карасики. Ну, ладошка і чуть більше попадалися. О. Ну що, я з вами прощаюсь, як завжди, а кажу до встречі. От. Якщо ви ще не наш подписчик, обов'язково підписуйтесь, буде інсно. Да, друзі, не забувайте за лайк. Всім спасибо за лайк. Да. І коментуйте відео. Всім пока.